зараз ми зробимо сигнальне голосування. Сигнальне голосування. Це буде сигнальне голосування щодо закону. Святий Миколай зараз озвучив. Дякую. І так. Внесено для голосування позицію закону України. Що те, що в цій прекрасній світі відбувалося. І так, шановні колеги, будемо вважати, що ми вже погодили це питання і готуємося до голосування. Знаєте, я буду дуже щасливий, коли депутати так знаходяться в залі, як і зараз. А то перед тим мені потрібно завжди казати, шановні колеги депутати, будь ласка, займіть свої місця, перейдіть до голосування, давайте ще раз спробуємо підійти проголосувати. Але я думаю, що сьогодні ви покажете приклад всій Верховній Раді, як потрібно голосувати. Так, готові? Як ви тільки почуєте зараз сигнал, ви маєте натиснути зелену кнопку і її тримати. Домовились? Підготувалися. Голосуємо.